Знову привіт! Вітаю в черговому випуску відеоблогу з майстерні. Сьогодні мова знову продовжиться про AR-15. Як ви помітили, то, напевно, вже традиційно в випусках відеоблогу, присвячених AR-15, я одночасно знайомлячи вас з конструкцією карабіну і щось там розбираючи, показуючи, як щось збирається, я міняю час від часу якісь запчастини в своєму карабіні. І от прийшов час, коли мої руки дісталися до затвору. Значить, на одному з останніх тренувань в мене при досить сильно забрудненому патроннику почали відбуватися не екстракції гільз. І я думаю, що причиною цих не екстракцій було, чи вірніше є, прослаблення пружини, яка знаходиться під зубом екстрактора. Чому прослаблення пружини, а не сам зуб екстрактора? Тому що отак експериментально в холосту зірвати гільзу з-під зачепу зуба екстрактора я не можу. А отже, це означає, що сам зуб, його форма, поки що може служити і тримає гільзу надійно, а проблема може бути в пружині. І на допомогу мені прийде сьогодні отакий от набір від компанії BSM, Bravo Company, який призначений якраз для карабінів з короткими стволами до 14,5 дюймів. Хоча виробник, в принципі, каже і про 16 дюймів, але в мене ствол карабіну 14,5, відповідно, набір мені підходить. Отже, зараз я розберу спочатку затворну групу, потім частково розберу затвор, покажу, як знімається зуб екстрактора, і заміню пружину і пін, які там знаходяться, на ті, які є в змінному комплекті. Пігнали. Так. Ну що? Розбираємо. Розбираємо чи ною в баню? Таки розбираємо. Заодно я трошки прочищу. Полт-керрір нам не потрібен. Кампін також не потрібен. Ну, як в принципі і більшість. Отак. Більшість того, що AR-15, затвор також розбирається дуже легко, дуже просто, дуже швидко. Затвор. Притримуючи зуб екстрактора, ми видавлюємо штифт, який його утримує. І потім знімаємо. Значить, що тут у нас стоїть? Це, нагадую, китайський карабін Норінка CQA. І тут стоїть одна єдина пружинка. Більше нічого нема. Так. Виймаю цю пружинку. Забрудненість досить невелика, тому причини не екстракції, ця забрудненість бути не може. А отже, таки причина все-таки в пружині. До речі, одна цікава штука. На китайську AR-15, на новинку, не завжди ідеально без підгонки стають деталі, призначені для гвинтівок американського виробництва. Це, в принципі, стосується різних зовсім вже дрібних деталюх. Ну, але навіть от з кнопкою скидання магазину мені, американською, мені довелося свого часу погратися, щоб поставити її на китайський карабін. Так. І що ми тут маємо? Ми маємо значно довшу пружину, суттєво, маємо штифт і маємо по кільце. В оригінальному карабіні цього нема, не було. Так, значить, звертаю вашу увагу, що пружинка від BSM з одного боку по діаметру
трішечки товща, з іншого трішечки вужча. От. З боку більшого діаметру вставляється цей пін, і потім разом з пружиною він вставляється в посадочне гніздо. Ну так от. Чому? Вставляється, це значить до такої фіксації. От. І потім на цю конструкцію зверху надівається гумове кільце. По суті, все. Але за рахунок того, що пружина довша, зусилля натискання суттєво більше. Ну, але я думаю, що я справлюся пальцями. Не дарма ж спортзал ходжу. Так, не дуже я поки що пальцями справляюся. Спробую з іншого боку. Потрібно зусилля обох рук для того, щоб завести. Просто не виходить. Співісність. Дивлюся, чи не помилився я співісністю. Ні. Не помилився. Зараз спробую спочатку завести пін-панчер. О, зайшов. Все нормально, я зібрав. І потім замість нього завести пін. І основне це на початку. Так. Пальцями це робити голими досить складно. От так от. Сподіваюся, далі піде. Простіше без різних ударних навантажень. Ну, тугенько, тугенько. Саму малость перестарався. Назад. А фіг там. Ось такий сюрприз. Кажуть, Ріалавід випустив Master Tool, майстер-інструмент для обслуговування AR-15. Там величинка затвору вже не крутиться в ньому, так як зараз. Хотів би його побачити і спробувати. Так, і ще зовсім-зовсім трішки. Все. Зуб екстрактора став. Зусилля. Ну, важко сказати, але напевне, за рахунок того, що все-таки пружина довша і трошки товща, зусилля таки більше. От, власне, і вся історія з заміною пружинки зуба екстрактора. Стару пружинку я не викидаю. Подивимося, може ще колись десь на якійсь довгоствольній. На довгоствольному карабіні воно мені послужить. Буду це сподіватися. Взагалі не раджу викидати запасні частини, бо невідомо де і коли вони вам можуть знадобитися. Ну, звичайно, якщо вони там зовсім вже
не розбиті в хлам. Так, все, працює. Ну от тепер ви знаєте, що вам робити з вашим екстрактором. Ну а там десь Бог, дійдемо і до еджектора. На цьому не все на сьогодні. Не забувайте підписуватися, коментувати, задавати запитання. І саме головне, не забувайте тренуватися і приїжджати на змагання. До побачення, па-па і до наступного відео.